Вся кар'єра біля села Надрічне. Тут знешкоджують знайдені снаряди часів Другої світової війни. Їх відкопували протягом тижня на площі у 2 гектари. Роботи щодо пошуку, транспортування та знешкодження даних вибухонебезпечних предметів тривають і на даний час. По цій події була відкрита і класифікована надзвичайна ситуація техногенного характеру об'єктового рівня. Ми їх знешкоджуємо в спеціально відведених кар'єрах. Знешкоджуємо методом таким, щоб несло саму меншу загрозу для довкілля, відповідно і обов'язково для життя та здоров'я. 15 жовтня до рятувальників звернулись жителі Надрічного. Вони виявили 6 артснарядів на земельній ділянці. На місце події виїхала піротехніка з загону спецпризначення пожежно-рятувальної служби області. 17 жовтня вони виявили 44 артилерійські снаряди калібром 105 мм часів Другої світової війни. 18 жовтня відкопали 30 снарядів, 19 жовтня – 53. Всього розкопали 229 боєприпасів Другої світової війни. Дані боєприпаси несли значну небезпеку, тому що якщо по всіх нормативних документах сталася ініціація та вибух їх на ґрунті відкритому, радіус розльоту уламків, шматків металу міг би становити до 600 метрів. Марія Котенко, Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.